Розповіла, в збірці понад 30 віршів та проза. Більша частина написана минулого року. Книга «Нарисую словами» посвящена темі. Книга «Намалюй словами» присвячена темі близької для кожної людини, темі кохання. На вулиці зараз весна і вірші в цій збірці всі про весну, кохання. Кохання до навколишнього середовища, до нашого міста, до природи, до своїх рідних, комусь конкретному. Назва народилася завдяки віршу, котрий є у цій книзі. Він називається «Намалюй словами». Я тебе нарисую словами, а в глазах морі щастя. Любви. Весь блокнот испишу вдруг стихами, и они будут все лишь твои. Чуть добавлю в мелодию нежность, как я знаю, в тебе есть сейчас. И еще океана безбрежность. Там споет нынче ветер за нас. Ірина Ярошевська – ілюстраторка книги. Говорить, познайомилася із Тетяною Куприєвич на своїй роботі в бібліотеці імені Шури Кобера та Віті Хоменка. Тоді показала свої роботи. Через деякий час дізналась, що авторка використає 4 ілюстрації для своєї книги. Коли Таня мені пропонувала… Коли Тетяна мені запропонувала бути її ілюстратором, мої малюнки, я спочатку розгубилася. Не могла зрозуміти, про що йде мова, тому що я аматор. У мене немає спеціальної художньої освіти. Так, я малюю з дитинства, дивлячись на настрій. Це моє хобі. Я людина творча. Надихнула мене якась тема, якась зустріч, і тут я щось почала малювати. Мене надихають люди і природа, квіти, небо. Тобто у мене малюнки дуже прості, йдуть від серця. На презентацію книги прийшла Тетяна Мокшина. Про захід дізналась від своєї подруги. Звісно, я читала Таніни тексти, Таніни стихи. Звісно, я читала тексти Тетяни, вірші. Вони дуже світлі, дуже добрі, десь, можливо, наївні, але вони несуть ось таке сонячне світло, таке добро. Несуть, напевно, таку гармонію в душі, якийсь спокій і дарують лише позитивні емоції. Мені подобаються вірші, котрі Тетяна присвятила своєму синові Ромі. Я, на жаль, не зможу конкретизувати, він не один, і ось вони мені дуже подобаються. Тому що вони пронизані материнським коханням і якоюсь особливою енергетикою. На презентацію також прийшли понад 30 учнів Миколаївського політехнічного коледжу. Серед них 15-річний Максим Канчуга. Говорить, вірші авторки сподобались. Вона читала вірш про любов, про кохання, про природу. Вірші справді гарні. Вона казала, що вона бере приклад з видатних письменниць, Лесі Українки, там, і в неї гарно це виходить. Зустріч цікава тим, що я дізнався, що є така поетеса, я її раніше не знав. Ми беремо приклад, що от вона з 8 років пише вірші, її мати навчила в 4 роки вже читати. Ми з цього всього беремо приклад. В майбутньому ми будемо батьки. І теж, мабуть, хочемо, щоб наші діти гарно вчилися, могли читати і навіть творили, писали всякі там вірші. Книга «Намалюй словами» вийшла тиражем 70 примірників. Їх подарують бібліотека міста та області. Євгенія Голубова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.